Ну що, доброго ранку, дорогі друзі. Ну, по-перше, вітаю всіх в рідному НАУ. Я сьогодні сюди зайшов і зрозумів, що я тут не бував років 10. Нічого не змінилося, все добре, все стабільно. Хоч є десь в нашій країні стабільність. Це в ангарі, так? Насправді так склалося, що, ну, в принципі, Андрій розказав половину моєго виступу, але тим не менш. У 2005 році я почав працювати дійсно, що будучи студентом Національного авіаційного університету на Першому каналі, і одразу, так би мовити, зав'язався наш роман із Євробаченням. 2006 року тоді разом із ще однією студенткою Національного авіаційного університету, Тіною Кароль, ми поїхали на наше перше Євробачення, це були Афіни. Для мене тоді дійсно все було вперше, Євробачення, перше відрядження, перше закордонне відрядження і перше знайомство із цим конкурсом. Сьогодні, коли ми буквально рівно тиждень тому повернулися зі Стокгольма, де ми найголовніше здобули перемогу для нашої країни, з чим вас всіх вітаю. Ми сьогодні до Джамали ще трошечки повернемося, але в принципі, ну, якщо ми сьогодні будемо говорити про те, як долати кордони, як виходити на якісно новий рівень, як ламати стереотипи певні, то мені здається, що якраз таки в цьому контексті Євробачення – це дуже гарний приклад. Тому що, в принципі, якщо так копнути трошечки глибше, то з'явилося Євробачення, ідея Євробачення всередині 50-х років, одразу буквально там за кілька років після Другої світової війни. І головна ідея цього конкурсу було зробити щось таке, що об'єднає всю Європу. Тобто після ось тих багаторічних протистоянь між Заходом і Сходом, про те, що вже теж на початку говорив Андрій, зробити щось таке, що об'єднає всю Європу. І тоді, в 56-му році, вперше з'явився конкурс Євробачення. Його започаткували тоді, в першому, якщо пам'ять мені не змінює, мені здається, 4 чи 6 країн всього-навсього брали участь. Сьогодні 42, так? Беруть участь. Притому не тільки Європу, вже Австралія долучається, я думаю, що дуже скоро долучиться і Китай, і Сполучені Штати, тому що цього року вони вперше транслювали цей конкурс. Як показує практика, коли почала транслювати Австралія, за кілька років вони стали учасниками Євробачення. Одразу відповім на дивне запитання, до чого Австралія до Європи. Ну, знову ж таки, це знову ми ламаємо ось ці кордони, тому що Eurovision – це бренд, так? Тобто його знають, вже 61 рік відбувається цей конкурс, а брати участь у конкурсі можуть абсолютно всі країни, які є членами Європейської мовної спілки. Австралія цим членом є. Так само колись Марокко, наприклад, теж абсолютно не європейська країна, теж брала участь у Євробаченні. Тобто, долаючи ось ці кордони, ми розширюємо світогляд. Да? І до Євробачення можна ставитися абсолютно по-різному. Можна ставитися серйозно, можна несерйозно, можна брати до уваги музичну складову, можна складову шоу і таке інше. В будь-якому разі, тим не менш, це на даний момент найбільш рейтингове світове шоу. Для прикладу, для порівняння. Я думаю, що всі ви чудово знаєте, завдяки Фейсбуку, такі масштабні шоу, як, наприклад, фінал Суперболу, який відбувається щороку у Сполучених Штатах Америки, де виступають всі там Бійонсі, Тімберлейки і таке інше. Для порівняння, минулого року рейтинг, навіть не рейтинг, а кількість глядачів, які дивилися в прямому ефірі фінал Суперболу, був 117 мільйонів глядачів. У Євробачення минулого року було 197 мільйонів глядачів, тобто майже вдвічі більше. Цього року, мабуть, ще більше, тому що, я ж кажу, долучилася Сполучені Штати, долучився Китай. Тобто, так впевнено, ми крокуємо до того, що ми з вами ще станемо свідками не Євробачення вже, а світобачення. Ось це ми ламаємо кордони. Менше з тим, давайте спробуємо вигадати чи подумати, проаналізувати, як можна виграти Євробачення. От для цього, аби і вам настрій трошки підняти і згадати, про що ми говоримо, я підготував таку коротеньку, як це на Євробаченні називається, рекап переможців Євробачення ось тих років, власне, коли я почав на ньому працювати, з 2006 року, це так ось, якщо там буде видно, буде чутно. Ми починаємо з 2006, давайте дві хвилинки відео, подивимось, зарядимося, усі 11 переможців на моїй пам'яті, так би мовити. Моя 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 мо
Я не додавав у це відео Джамалу, ми до неї повернемося трошечки пізніше окремо. Ось такі от, ну, 10 переможців Євробачення з 2006 до 2015. От просто таке соцопитування. З цих 10, хто вам найбільше подобається? Ну, тобто, помніть все, да? Так чи інакше. Давайте зараз от до фотокарточок з першої почнемо, і так будемо дивитися на переможців Євробачення, і трошечки з них, про них і говорити. Ось 2006 рік. Тоді перемогли ось ці хлопці Лорді з Фінляндії. Це був, в принципі, шок, такий великий шок Євробачення. В принципі, якщо говорити про якість і якісно новий рівень музики, то можна сказати, в першу чергу, дякуємо Руслані, тому що саме вона зламала от той стереотип Євробачення, про який досі чомусь всі говорять, але давно вже такі пісні не виграють Євробачення. От той так званий пресловутий формат Євробачення, так? Коли, ну, от, до речі, Лазарів, да, цього року це 100% формат Євробачення, саме тому він на третьому місці, а не вище, так? Вже давно не виграють просто якісь там попсові веселенькі пісні. Вже давно виграють якісь такі шоу, які в цілому, тобто і пісня, і виконавець, і графічний супровід. Тобто в більшості своїх ці переможці, не вважаючи Лорді, це були там одна людина на сцені, максимум дві, які просто гарно співають, співають гарну пісню, у них є там гарний графічний супровід, але найголовніше, що в них є, це, мабуть, те, що вони зовсім інші, не такі, як всі попередні. Тобто, якщо з Лорді все зрозуміло, да, це був такий, скоріше, протест певний. Тоді це було щось таке неординарне, так, абсолютно. Вони були зовсім іншими, ніж всі інші артисти. Ніхто жодного разу не бачив їхнє справжнє обличчя до фіналу Євробачення. Ніхто не знав, хто це, що це і таке інше. І в будь-якому разі, коли... Як відбувається, в принципі, так, голосування на Євробаченні? Тобто, більшість, є, звісно, фани Євробачення, які стежать за тим, що відбувається, не починаючи з національних відборів, починаючи з якихось там ще за рік. От, тобто, вже фани Євробачення стежать за тим, що буде в Україні наступного року, вже. Але більшість, значна більшість глядачів бачать і чують пісню і номер один раз у фіналі протягом 3 хвилин. І за ці 3 хвилини треба пригорнути на себе увагу, довести глядачеві всієї Європи, хто дивиться і хто голосує, що голосувати саме за тебе треба. І коли ти дивишся виступи там 30-40 країн, і там всі там дівчата, хлопці, так, а тут раз і такі хлопці, да, монстри. Звісно, вони запам'ятовуються, і ти так чи інакше думаєш, дивишся там, сидиш, п'єш пиво з друзями, дивишся Євробачення і думаєш, о, класні пацани, проголосую за них. А за нормальних хтось інший проголосує, так? І так виходить, що всі проголосували за них. Вони перемогли, це був дійсно такий теж певний переворот у Євробачення, тим не менш, вони увійшли в історію як такі перші неординарні переможці. Тобто фріків завжди було багато на Євробаченні, але це найбільш фрікові хлопці. Поїхали далі. У 2007 році, це наступна фотокарточка в нас, в наступному році у нас перемагає Марія Шаріфович. Це такий, да, дисонанс. Після Лорді виграє Марія Шаріфович з молитвою. Але тим не менш, давайте подивимось на неї уважно. Чи на нього. Знову незрозуміло. Так, це знову такий нестереотипний підхід. Тобто, вона знову ж таки ламає ось ці кордони своїм виглядом, своєю поведінкою, своєю життєвою позицією. Так, вона, вона, скажімо так, підтримує нестандартні сексуальні стосунки. Вона про це завжди говорила в інтерв'ю. Вона має свою позицію, вона має на це право. І, знову ж таки, привертає на себе таким чином увагу. Поїхали далі. У 2008 році перемагає Діма Білан. Це, мабуть, найдивніша перемога на Євробаченні, тому що це, мабуть, єдиний раз на моїй пам'яті, принаймні, коли багато людей з різних країн, з різних інстанцій, з самого оргкомітету конкурсу незавуальовано казали про навіть конкретну суму, скільки коштувала Росії ця перемога. Тим не менш, сталося так, як сталося, номер був теж непоганий, пісня теж була непогана. На одній сцені Діма Білан, олімпійський чемпіон світу з фігурного катання, всесвітньо відомий Скрипаль, ну, тобто, знаєте, зібрали найкращих, як там поставили кригу навіть на сцені, тобто заморочилися і там заплатили і перемогли.
Їхнє право. Поїхали далі. В Баскі в 2009-му перемагає Олександр Рибак, який на даний момент є рекордсменом Євробачення за кількістю набраних балів. Більше нього ніхто ще не набирав. Він набрав тоді 387 балів. Для прикладу, Україна цього року набрала 534 за новою системою голосування, але якщо перевести це в стару систему, це десь 294 бали. Тобто майже у нас там на 90 балів менше. Максимально до нього наблизилися Лорін, але все одно 15 балів не вистачило, і Монсу не вистачило балів 20, аби побити цей рекорд. Тобто це взагалі унікальний випадок, так? Начебто, нічого особливого. Скрипочка, посміхнений хлопець, але в цілому все це виглядало, ну, дійсно, як казка. Ось ця Fairy Tale, про яку він співав, це дійсно виглядало як казка. І жодна людина, яка там слухала, не могла пропустити цю історію. Вона могла не подобатися їм, могла не подобатися. Але в цілому ця казка робила його іншим. Наступного року, у 2010-му, перемагає Лена. Це, знову ж таки, певний, мабуть, перехідний етап Євробачення. Тому що якщо до цього там були лорді, були якісь постановки, там постійно таскали із собою безліч декорацій, Лена вийшла одна єдина на сцену, без бек-вокалу. Ну, там бек-вокал був, але він не на сцені, він за сценою був. Тобто їй допомагали, але його видно не було. Вийшла дівчинка, простенька дівчинка, в коротенькій чорній суконці, заспівала і впевнено виграла Євробачення. Вона знову пішла проти системи, проти того, як всі звикли підкорювати Євробачення. Вона змінила підхід. Вийшла одна єдина, заспівала легеньку пісеньку, чим підкорила абсолютно всіх. У 2011 році теж дуже дивна перемога Ел і Нікі з Азербайджану. Було красиве шоу, була красива пісня, але для мене це найбільш загадкова перемога на Євробаченні. Поговорять, що десь щось схоже із Дімою Біланом. Тому що після цього Азербайджан на підготовку до Євробачення, це було найдорожче Євробачення в історії, вони витратили офіційно на саме Євробачення 140 мільйонів євро. Для прикладу, цьогорічний в Стокгольмі до 13 обійшовся. А неофіційно, ну це закупка, вони закупили в Баку кеби, як в англійській столиці, так, таксішечки, 200 кебів закупили, відбудували половину міста, відремонтували дорогу, вони 2 мільярди доларів витратили на підготовку до Євробачення. Елементарно, вони навіть за 9 місяців встигли насипати півострів, на ньому збудувати Crystal Hall Arena, де відбувся фінал Євробачення. Нафтодолари можуть собі дозволити. Тим не менше, хлопці Ел і Нікі виграли, привезли перемогу до Баку. Це, мабуть, для багатьох країн, особливо пострадянського простору, Євробачення – це певна можливість показати іншій західній, цивілізованій, скажімо так, Європі, що в нас тут вже давно ніхто з балалайками не ходить, ведмеді по вулицях не бігають і таке інше. Якраз таки для Баку це була дійсно, мабуть, програма на державному рівні привести до себе Євробачення, аби всі побачили. Всі побачили, всі задоволені, більше Азербайджан так не витрачається, поки що принаймні. В Азербайджані перемогу здобула Лорін. Для мене це, мабуть, найкраща переможниця Євробачення за всю історію конкурсу. Тому що ця містика, яку вона несла зі сцени, це дійсно якась щось за межею, не можна сказати добра і зла, це за межею реальності. Тобто вона точно не з цієї планети. Вона десь живе в іншій галактиці взагалі. І дивитися на її номер, коли, я думаю, що ви всі теж пам'ятаєте, це не так давно було, дивишся на її номер, і ти розумієш, що ти от просто потрапляєш разом із нею, з цими містичними рухами, які вона робила, з містичними нотками в голосі, ти разом із нею десь відлітаєш в якусь іншу галактику. Вона була зовсім інша від усіх, хто бував на Євробаченні. Наступного року перемогла ось ця дівчина з Данії, Емілі де Форест. Не можна сказати, що це було щось таке неймовірне, але відверто був слабенький рік за виконавцями 2013-й, і серед усіх них, насправді, Емілі виділялася. До речі, тоді разом зі мною на Євробачення і всю країну представляла ще одна випускниця Національного авіаційного університету Злата Огнєвіч. Питань немає. Злата – геніальна артистка, але все ж таки, мабуть, трошечки прогадали з конкурсною піснею. Тому саме третє місце, хоча вона дійсно та людина, яка могла спокійно вигравати Євробачення. В Данії перемогу здобуває найодіозніша особа Євробачення – Кончіта Вюрст. Ну це взагалі, тут я думаю, що не треба нічого розказувати, це
не така, як інші, це 100%. Жінка з бородою. До цього ми знали жінок з, борода, з бородами тільки в цирку, да, якомусь, коли там дійсно там, ще років 200 тому були бродячі цирки, і там особливий номер, жінка з бородою, таке було. Це не жінка, це хлопець в першу чергу. Тим не менше, і своїм зовнішнім виглядом, і своєю нереальною позицією. От зараз досі цитують те, що Кончіта Вюрст сказала після перемоги. «We are unstoppable». «Нас не спинити». Кого саме він мав на увазі, не будемо занурюватися в ці подробиці, але в будь-якому разі «We are unstoppable», мені здається, це може бути гаслом для будь-кого. Для будь-кого, хто хоче щось зламати, якусь систему, зламати стереотипи, перебороти страхи, перебороти будь-що, будь-які фобії. От «We are unstoppable» – ці слова Кончіти Вюрст дійсно можна вважати таким гаслом для багатьох людей. І більше того, не дивлячись на всю одіозність саме образу Кончіти, в неї був дійсно класний виступ. В неї була реально дуже крута пісня, яка може стати гімном або офіційним саундтреком до будь-якого фільму, який ми зараз там геройського якогось виходить на екран і таке інше. Тобто, знову ж таки, скориставшись і своїм образом, підкріпивши все це яскравим номером і класною піснею, ми отримали, мабуть, найодіознішого переможця Євробачення, який на наступній фотці передає вам всім вітання. Да, ось такі фоточки викладає Кончіта Вюрст у себе в Інстаграмі. Підписуйтесь, якщо хочете бачити. Поїхали далі. Монс – це один з найсвіжіших минулорічних переможців. Тут, окрім самої пісні, тобто музичні смаки можуть бути абсолютно різними. Да? Багатьом цього року сподобався представник Польщі Міхал Шпак, який для мене взагалі загадка була. Да? Ну, тим не менш, смаки бувають абсолютно різні. Це крута сучасна європейська музика, шведського виготовлення, так би мовити, тому що зараз, ну, дійсно шведи попереду всієї планети, тому що майже всі американські топ-зірки пишуться або створюють свої композиції чи в Швеції, чи за допомогою шведських продюсерів. Але в цьому номері, в цьому переможному виступі, мабуть, найголовніше зіграли вже сучасні технології, які були вперше максимально задіяні у виступі. Наприклад, якщо взяти виступ Злати Огнєвіч, то тоді режисери, які готували її номер, приготували дуже класні спецефекти, які не дозволили зробити організатори конкурсу. Те, що зараз майже всі учасники роблять. Тобто, ну так, в двох словах, якщо не занурюватися глибоко, коли вона там стояла на цьому пні, так би мовити, і метелики мали літати, тобто в Альфа-каналі зробили, я там технічні подробиці не знаю, але в Альфа-каналі, тобто на сцені їх не було б видно, а на екрані вони б коло неї мали літати, і вона з ними мала взаємодіяти. Тоді цього зробити не дозволили з однієї причини. Зараз робити ви, почнуть робити всі. І наступного року почали робити всі. Тим не менш, тоді нам це не дали зробити, а в цьому номері якраз таки і сценографія, і сучасні технології, і сама пісня дійсно зробили так, що Монс Зельмерльов виділявся абсолютно з усього натовпу. І вже цей рік, да, це вже найсвіжіше, давайте клікнемо наступну фоточку, вже цей рік Джамала, я думаю, що так чи інакше всі, якщо ви не дивилися навіть в прямому ефірі її виступу, ви бачили його в інтернеті, ви чули, це виступ Джамали і саме переможний номер. Так, цього року не було явного фавориту. Ніхто не знав, хто буде переможцем до останнього моменту. Нова система голосування, ця істерика у фіналі, коли Україна і Росія змагалися за перемогу знову ж таки. Так? Тим не менш, це елементи шоу, але що стало? Що стало, як ви думаєте? Да? Що стало головними чинниками перемоги Джамали? Мурахи. От про мурахи. От про те, що я говорив в трансляції, так, що ми завезли з собою спеціальні українські мурахи, які побігли всією Європою. Так воно і є. Зараз там от є відео в нас. Я вирізав фрагментик виступу Джамали. Епізод, так. За що, власне, голосували за неї? Тут можна гучніше. Так. Тобто,
ось ця енергетика, нереальна енергетика. Тобто можна по-різному ставитися до змісту пісні, можна по-різному ставитися до нашої країни, можна по-різному ставитися до самої артистки. Але тим не менш, ось та нереальна енергетика, ось та справжність, ось те вболювання. Знаєте чому? Джамала повністю створила цю пісню сама. Ну, мається на увазі слова, звісно, там допомагала із саундом. Манекен їй допомагав, але сама пісня, сама ідея – це повністю Джамала. Тобто вона прожила цю історію на сцені. Вона була чесною, вона була відвертою, вона була справжньою. І тим самим вона виділялася. Ну як можна порівняти справжнє мистецтво з якимись технічними і, я навіть не знаю, як це назвати, історіями, які були у Лазарєва, да? Ну, тобто у Лазарі це попса-попсо, євроформат, стандартний євроформат, який, від якого Євробачення намагається відійти, і в нього це виходить. А вони намагаються повернути його до цього. Не вийде, сказала Джамала, вийшла і перемогла. Можемо просто поаплодувати Джамалі, вона сьогодні у Львові виступає, я думаю, вона там почує наші оплески. Тим не менш, що об'єднує всіх цих 11 переможців Євробачення, яких ми з вами сьогодні побачили. Що їх об'єднує? Вони були абсолютно іншими, не такими, як всі інші. Ну, ми зараз викидаємо з цього списку Діму Білана і азербайджанців, так? І залишаємо тільки найяскравіші особистості. Вони були не такі, як інші. Вони не побоялися перейти кордони. Вони були справжніми. Вони були енергетичними. Тобто, найголовніше, мабуть, коли ти, неважливо, виходиш на сцену Євробачення представляти свою країну, виходиш захищати там дипломну роботу, чи просто йдеш на роботу. Найголовніше – залишатися собою, вірити в те, що ти робиш, бути впевненим в тому, що ти робиш, бути чесним, в першу чергу, перед самим собою і вміти переламати ось ці кордони. Ну, це як в двох словах. Ну і так, на завершення, там ще три фоточки я підготував, аби, це там останні три, з 13-ї починаючи, так. Тіна Кароль, випускниця НАУ, учасниця Євробачення 2006 року. Тоді вона посіла сьоме місце. Це було наше перше Євробачення, те, з чого ми починали. Далі. Злата Огнєвіч, випускниця НАУ, 2013 рік, бронзова нагорода, третє місце. І вже наступного, це було у травні, а в листопаді 2013-го ми зі Златою провели дитяче Євробачення в Києві. Ну, це так, ліричний відступ на фінал. Дякую вам всім за увагу, ламайте кордони, будьте іншими, поступайте в НАУ і вигравайте Євробачення.